Доброго ранку. Євро-2020 можуть провести в одній країні. УЄФА до березня визначиться, в якому форматі зіграють найближчий чемпіонат Європи з футболу. 2020-го євротурнір мав стати унікальним. Матчі розкидали по всьому континенту і запланували у 12 містах. Втім, пандемія сплутала всі карти. Турнір перенесли на рік, хоча й зберегли назву Євро-2020. Але президент УЄФА Олександр Чиферін розглядає варіант повернення до однієї країни – господаря. Так буде легше дотримуватися обмежувальних заходів, якщо вони, звісно, збережуться до літа. Зокрема, розглядають всі варіанти проведення матчів – від повних стадіонів до скорочення кількості глядачів і навіть ігор за зачиненими дверима. Донецький «Шахтар» зіграв перший матч цього року на зборах в Туреччині. Підопічні Луїша Каштро розійшлися нічиєю 1-1 із польським «Лехом». Гірники пропустили першими, а відігралися в компенсований час завдяки пенальті Коваленка. Завтра «Шахтар» зіграє контрольну гру з «Лудогорцем». А ось «Динамо» Київ після поразки в першому спаррингу від «Легії» без проблем впоралося з солігорським «Шахтером». Біло-сині відкрили рахунок у другому таймі. Дебютним голом за киян відзначився Клейтон після невисоцеганкового скутового. Згодом вже сам Віктор розписався у воротах чемпіона Білорусі. Сьогодні команда Луцька мала зіграти спаринг з арабським Аджаманом, але через спалах COVID-19 у таборі суперника гру скасували. Англійський «Ліверпуль», схоже, переживає шалену кризу. Червоні програли другий з останніх трьох матчів у прем'єр-лізі, а серія без перемог затяглася уже на 5 поєдинків. Напередодні команду Юргена Клопа принизив аутсайдер Бернлі. Єдиний м'яч гості забили на 83-й хвилині, та й то з пенальті. 0-1 – перша домашня поразка «Ліверпуля» за останні 4 роки. І хоч команда Клопа досі четверта в прем'єр-лізі, позиції не такі міцні. Відставання від лідерів от-от стане критичним. А в неділю команду чекає поєдинок четвертого кола Кубка Англії. Проти Манчестер Юнайтед манкунянці нині на ходу, але, на думку експертів, шанси на перемогу в обох суперників рівні – по 37%. Нічия Манчестер-Ліверпуль найменш очікувана – 26%. Додам, що вже у четвер на Ліверпуль чекає матч проти найближчого конкурента в чемпіонаті – Тоттенхема. Спонсор показу «Перематч.ua» грають вони – перемагаєш ти. Хокейний клуб «Кременчук» здобув вольову перемогу в черговому матчі Української хокейної ліги. У 27-му турі хокеїсти з Полтавщини приймали Херсонський «Дніпро». Перший період минув без голів, а в другому господарі вибухнули аж 3 точними атаками. Гриценко, Тютченко і Смирнов фактично вирішили долю цього матчу. Але 0-3 щукам не видалися фатальними. Команда не здалася і спробувала відігратися. Наприкінці матчу Галєєв, а згодом Дорофеєв до мінімуму скоротили відставання, але все ж врятувати гру не зуміли. Тож 3-2 – 10-та поспіль перемога Кременчука в чемпіонаті. І в іншому поєдинку до дня Краматорськ переграв «Білий Барс» 3-0. Він багато років у футболі, тому аналізує гру як експерт. Всі фактори важливі, і він знає, як їх трактувати. Олександр Шовковський – футбольний експерт «Парі Матч».